Слава Україні, любі друзі! Погроми в Махачкалі, антиукраїнська стаття в журналі Times, точніше Time, перепрошую, можливо, я буду казати Times, і Олексій Арестович. Оці три речі, вони дуже сильно пов'язані. І зараз я поясню, чому. Ці три речі – це такі три жахливі акти інформаційної війни. Мені не подобається, коли люди кажуть «інформаційна війна», тому що я не думаю, що існує якась інформаційна війна. Існує просто інформація, і існують люди, яким цікаво цю інформацію якось спотворювати в своїх цілях. Це існує. Але, тим не менш, сьогодні я не можу якось інакше висловити, тому що це інакше не назвеш. Це просто цілком відкриті якісь маніпуляції інформацією таким чином, що люди дуже сильно можуть постраждати і страждають зараз вже. І мені огидно від того, як ця інформаційна війна відбувається. Але перейдемо до подій. Спочатку я покажу одне відео, яке, можливо, всі вже бачили. Це відео з Махачкали. Смішно, да? Ладно, я думаю, що всі зрозуміли, про що мова йдеться. Це події, які відбулися вчора у Махачкалі, вчора ввечері, коли озвірілий натовп, інакше не скажеш, увірвався в аеропорт Махачкали і влаштував там погроми. Тобто єврейські погроми, звісно, які ще вони бувають. Тобто люди увірвалися в аеропорт для того, щоб зустріти літак, який прибув у Дагестан з Тель-Авіва, знайти євреїв і їх вбити. Наскільки нам відомо зараз, євреїв вони не знайшли і нікого не вбили, але ми не можемо бути повністю впевнені в цьому, оскільки Росія дуже ізольована інформаційна країна. І що там відбулося насправді, ніхто не знає. Можливо, все-таки хтось постраждав, когось вбили, але нам про це не скажуть. І ця подія, вона для Росії має дуже сильне, так би мовити, дуже негативне значення. Це вона має просто ефект такої жахливої інформаційної бомби. Вона дуже негативно впливає на імідж Росії у світі і взагалі зараз в умовах війни в Росії, в умовах того, що вони проводять денацифікацію в Україні, так би мовити. Це дуже виглядає жахливо, некрасиво і дуже сильно б'є по іміджу Росії. І, звісно, Росія вдарила у відповідь інформаційна і дуже цікавими способами. Один з цих способів, наприклад, як освітлюються ці події. Була передумова до цих подій ще у Нальчику відбулися так само, в принципі, погроми. Вони також були не дуже вдалими, можливо, не дуже вдалими, тому що там в Нальчику, це також в Росії, якщо хтось не зрозумів, люди зібралися біля якогось отелю, там, де мали проживати начебто євреї, і також намагалися там влаштувати погроми. І начебто там також їм нічого не вдалося. Так от, коли висвітлювалися ці події в Нальчику, то вони казали, що це відбулося в столиці Кабардино-Балкарії, Республіки Кабардино-Балкарія,
А події, які відбулися в Махачкалі, відповідно, це відбулося в столиці Дагестану, але і те, це міста, які знаходяться в Росії. Тобто ніхто не пише в Росії. Окрім західних, звісно, ЗМІ, вони пишуть в Росії. Але в російських медіа, як в опозиційних, так і в звичайних пропагандистських російських медіа пишуть в столиці Кабардино-Балкарії, в столиці Дагестану, тощо, де б воно не відбулося, не в Росії це відбувається, а в якихось інших республіках. Але менше з тим. Росія наносить отакі жахливі якісь удари у відповідь. І один з цих ударів – це розпакована, як на мою думку, консерва у журналі Time. Зараз ми її оглянемо, цю статтю. От така от стаття в журналі Time. Nobody believes in our victory, like I do. Inside Volodymyr Zelensky struggle to keep Ukraine in the fight. Цю статтю я, чесно кажучи, англійською мовою не читав. Я просто ще не встиг. Я її почитаю обов'язково, але ще не встиг. Її переклали «Українська правда». Українською мовою тут от Станіслав Погорілов є, який переклав цю статтю. Стаття ця цілком антиукраїнська. Вона песимістична, вона така чисто, як це кажуть, зрадофільська. Кажуть тут, що все погано. От, наприклад, давайте подивимося, які тут є тези найцікавіше. Американський журнал «Бла-бла-бла» опублікував статтю щодо проблем, з якими стикається Володимир Зеленський. Наприклад, після останнього візиту до США автор матеріалу запитав одного з членів оточення Зеленського, як почувається президент. Відповідь прийшла без жодних вагань, розлюченим. Тобто, ще кажуть, що він зазвичай був веселий і такий цікавий, а тепер став до всього нецікавий, і він тепер не жартує, і все погано, все жахливо. Найбільше Зеленський відчуває себе зрадженим своїми західними союзниками. Вони залишили його без засобів для перемоги у війні. Лише засоби для того, щоб пережити її, говориться в матеріалі. Але його переконання не змінилися. От цікава ще фраза, до речі. Вона непохитно межує з месіанською. Тобто, ну, начебто Зеленський себе вважає месією. До речі, я буду тут адвокатувати Зеленського і захищати його, хоча я не є його прихильником. І, в принципі, ну, ніякого не маю пієтета перед Зеленським, але, ну, я просто хочу сказати, що я думаю з цього приводу. Так от, у той же час автор пише, що дехто з оточення Зеленського переконаний, що президент обманює себе. У нас немає варіантів, ми не виграємо, але спробуйте йому це сказати, сказав неназваний представник автора матеріалу. Автор статті також перераховує проблеми. Зеленський відмовляється з цим миритися. Заморозити війну для мене означає програти її. У той же час неназваний помічник Зеленського, стверджує, що ми, військо, не рухаємося вперед. Він стверджує отак от. За його словами, начебто деякі фронтові командири почали відмовлятися від наказів наступати, навіть якщо вони надходять безпосередньо з офісу президента. Вони просто хочуть сидіти в окопах і тримати оборону. Але ми не можемо виграти війну таким чином, наводить автор слова представника оточення президента. Коли я підняв ці претензії старшому військовому офіцеру, він сказав, що деякі командири не мають іншого вибору, переймаючись наказами згори. У якийсь момент, на початку жовтня, за його словами, політичне керівництво Києва вимагало проводення операції, бла-бла-бла. І відповідь повернулася у вигляді запитання, чим воювати? У них немає ні людей, ні зброї, каже офіцер. Де зброя? Де артилерія? Де новобранці? Стверджує автор матеріалу. Повний? Я не знаю. Ну, коротше, ця стаття, це просто якийсь, ну просто піздець. Так от, і тут довідка йде від «Української правди», що Саймон Шустер, автор статті, більше 15 років працював в Росії та Україні. Здебільшого в Росії. Я ще покажу вам
на секундочку LinkedIn цього Саймона Шустера, в якого написано «Reporter Russia and CIS». Не пам'ятаю, що таке CIS, не має значення. «With native Russian skills», тобто людина походить з Росії. Він росіянин. В принципі, по їбучці його зрозуміло, що він росіянин, скажімо так, щоб мене не забанили. От, і про це, до речі, чомусь «Українська правда», вона так згадує якось, ну, незрозуміло, що це росіянин написав цю статтю. От. І ця стаття вийшла, власне, сьогодні вранці. Вчора вранці. А коли події були в Махачкалі? Позавчора виходить. А, стоп, це, боже мій, зараз 31-ше, але, ну так, це виходить, стаття вийшла вчора, а події були позавчора. Тобто одразу зранку вони запостили оцю статтю у себе в журналі Time. Так от, що я хотів сказати з приводу того, що неназване джерело в апараті президента. Як ви думаєте, хто це нахуй може бути? Окрім людини, яка зараз поїхала з України і постійно починає атакувати Україну, президента України і, власне, українців. Хто ж ця людина? І яка має при цьому відношення до апарату президента? У мене чомусь враження, що це Арестович Олексій. От, я думаю, що це, власне, і є те джерело, на яке посилається автор російський Сімон Шустер у американському журналі Time, який, ну, на мою думку, виглядає зашквареним. Ніхто їх, звісно, в Америці зараз за цю статтю не буде брати за дупу і казати, що ви таке, блядь, надрукували. Тому що для американців це такий поверхневий рівень цієї журналістики, він цілком зрозумілий, бо це вони не дуже розуміються на наших подіях, і тим більше, що офіційно все-таки Арестович має відношення до якогось до апарату президента, і він може виступати джерелом для такої статті. Тобто вони, ну, змогли, не особливо ризикуючи репутацією, взяти і надрукувати оцю всю маячню про те, що все погано, що Україну зливають, і що у Зеленського поганий настрій. Там, ну, хіба що не наводиться, що Зеленський взагалі тю-тю уже. От. Йому вже зовсім погано, він все втратив. Він в себе, Зеленський думає, що він месія. Ви спробуйте йому сказати, що там щось на фронті не так. Він скаже, ні, ніфіга, всім атакувати, всім іти битися, тощо. От. Так от. Якщо у когось є сумніви з приводу того, що росіяни могли підкласти цю консерву в журнал Time, і що журнал Time це така офігенна, ну, тобто такий авторитетний журнал, і він ніколи в житті не надрукував би таку статтю, я вам скажу на це наступне. В усіх зараз російських джерелах розказують про те, що спровокували, і в тому числі, і в опозиційних, що оці погроми в Махачкалі були спровоковані Пономарьовим. Як його звуть? Я не пам'ятаю, як його ім'я. Цим депутатом, який поїхав з Росії, що це все він спровокував. Тобто, якщо... Ну, і, власне, Пономарьов зараз виступає за Україну, тобто це виходить, що Україна спровокувала ці заворушення у Махачкалі. Я не проти того, щоб ми отакі робили муви. Хтось каже, що не можна так робити, не можна так гратися з націями, не можна розпалювати ворожнечу, це нижче плінтуса. В умовах війни, я думаю, що це не нижче плінтуса, це нормально. Зараз в Росії треба створювати турбулентність. І якщо справді якимсь чином Пономарьов причетний до того, щоб спровокувати цю турбулентність, це чудово. Я думаю, що це офігенно, він молодець. Те, що він при цьому ризикував життями євреїв, це погано. Але, вибачте, він всього-навсього написав щось у Телеграм. Він не завіз туди 1500 людей, які влаштували погроми. Він їх не організовував, він їх туди не вів. Він просто-напросто написав, що там прилітає от літак з Тель-Авіва. І от
треба організуватися і влаштувати там погроми. Це, я думаю, що з точки зору війни не така вже й жахлива була акція. І тим більше, що вона мала отакий от серйозний інформаційний ефект. Так от, і я питаю, якщо всі кажуть, що Україна причетна до заворушень в Махачкалі і Нальчики, то чому тоді ми не можемо припустити, що росіяни так само можуть впливати на якесь видання в Америці і не може там тримати якісь консерви, які вона розпакує тоді, коли їм треба. Що таке? Я хочу, для тих, хто не зрозумів, що я маю на увазі під консервами, це я маю на увазі, що ця стаття, вона вже була заготовлена заздалегідь. Її тримали для того, щоб випустити саме тоді, коли будуть якісь події, коли треба це зробити. Коли відбуваються оці події в Махачкалі, всі на них звертають уваги. І тоді, коли треба, Росія відповідає отакою от консервою. І, тобто, наступного дня виходить оця стаття про те, що в Україна все зливає. І це в авторитетному, звісно, журналі. Все чудово, і всі вірять, і ніхто не може зрозуміти, на який хер ще, окрім якщо це правда, випустили цю статтю. Так от, ця стаття випущена не тому, що це правда, це повна маячня. Її випустили для того, щоб відповісти на ці жахливі події у Махачкалі, на єврейські погроми. І зараз, тим більше, ну, я не думаю, що хтось зможе якось відвернути погляд від Махачкали і від Кавказу, там, де зараз полюють на євреїв, але, тим не менш, вони все роблять для того, щоб відвернути увагу від цього. Я навіть ще трошки наведу приклад інший трошки. От ще отакий от пост про те, що український блогер Ігор Лаченков пожелав українцям із Team Spirit не возвращатися. І знову ж таки кажуть, що от контрнаступ провалився, і тому зараз українці атакують українців. Це просто, ну, це теж, воно взагалі нерелевантно, але воно теж там понеслося в деяких джерелах. Ну, от, власне, на Reddit я побачив цю статтю. Тобто, вони зарядили все, що можна. Найнерелевантніше, найтупіше все, що можна. Вони зараз атакують, що от в Україні все погано, в Україні провалився контрнаступ, тощо, оця вся херня. І я думаю, що оця стаття в Time, це просто-напросто, ну, з їхньої, так би мовити, важкої інформаційної артилерії. Тобто десь у них сиділа людина, редактор якийсь в Time на грошах у них. Цей чувак, ну, вибачте, росіянин, ну, що тут вже говорити, ну, йоптить, ну, русський, написав статтю про Україну. Тобто, якщо ви десь побачите оцей передрук в «Українській правді» Станіслава Погорєлова, Тайм, ну, блін, ну, це взагалі просто, якщо просто його побачити, то може скластися враження, що це, ну, щось страшне. Тут також коментарі пишуть люди одразу, що доля правди в цій статті є, бляха, ну, якась херня понеслась, коротше. Ой, отак от вони ведуть війну, отак от вони проти нас воюють, що навіть не просто вони маніпулюють інформацією, вони її отак от консервують, тримають, випускають тоді, коли їм зручно. І це просто, ну, ми живемо в жахливий, чесно кажучи, час, коли не тільки просто вбивають людей, а ще й намагаються на повному серйозі маніпулювати нашою свідомістю от такими от, ну, дуже-дуже ницими прийомами. І я не зміг тому не записати це відео і не розказати вам про це, про те, що я от думаю. Звісно, про те, що це Арестович, це, можливо, і спекуляція з мого боку. Але, ну, серйозно, ну, хто це може ще бути? Що зараз сидить якась людина в апараті президента і розказує якомусь руському журналісту про те, що у Зеленського хріновий психологічний стан? Це просто маячня. У мене, в принципі, все. Я дякую. До побачення.